От зараз долучаємо до нашої розмови пана Березу. От про вбивство одного з лідерів бойовиків ДНР позивним Моторола. Просто зараз можемо поговорити із народним депутатом, заступником голови фракції «Народний фронт» Юрієм Березою. Він з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго вам ранку. Доброго ранку. Отже, скажіть, будь ласка, взагалі, от за час, коли ви були комбатом батальйону, чи стикалися ви безпосередньо от з бійцями з підрозділу бойовиків «Спарта»? Що можете сказати? Ну, звичайно, по піскам. У нас були зіткнення, по ДАПу були зіткнення. От все, що стосувалось Донецька, ну я можу тільки підтвердити, що це абсолютний шизофреник. От якраз він в жорстокості і в своїй такої відношенні до українських бійців був не просто безжалісний, а, знаєте, такий бездумно жорстокий. Це абсолютна правда, і це навіть є підтвердження. Знаєте, по-перше, його доля от уже була вирішена після того, як він на камери знущався над українськими військовими. І це все визначилось. Зараз режиму Путіна невигідно, щоб ці шльопера, чи як їх там, чорти, але для, як нова еліта ДНР, вони взагалі існували. І незважаючи на те, що хто, як і до чого, чи чому? В першу чергу це вигідно Путіну, в першу чергу, тому що вони можуть свідчити проти нього, в першу чергу. Пане Юрію, от тоді хотілося б чітку вашу позицію як народного депутата зрозуміти. От саме смерть Мотороли, що це? Ну от певні варіанти вже є в інформаційному просторі. Робота української диверсійної групи, кремлівська зачистка, от на вашу думку. А це має значення? Ну, покидьок, який вбивав українських людей, вбитий. Чого ми так приділяємо багато уваги до цього? Просто руда мавпа, ну, була, якраз отримала те, що вона була, повинна була отримати. От я, послухайте, я їх розглядаю, наприклад, не як воїнів, я їх розглядаю як мавп, які виконують чийсь наказ. Ми захищаємо свою землю. Вони прийшли на нашу землю і вбивають. За гроші вбивають. Вбивають за якісь незрозумілі речі. Тому, ну, чому ми так приділяємо багато цьому уваги? Ну, як можливо, тому що будь-яка подія, яка трапляється, така резонансна, вона потім може використовуватися не лише в інформаційному просторі, а ще й з політичних мотивів тиску на Україну. Ну, чи не так? Чи ви не погодитесь? Ні, я не погоджуюсь. Зрозумійте, є один момент. Я абсолютно підтримую і говорю про те, що без нормандського формату, без мінських угод, моя держава, можливо, б не втримала в певний період, це стосувалося якраз серпень 2014 року, ми, мабуть, дійсно, ми б не втримали російські орди, і вони могли вийти до Дніпра. Нормандський формат зробив свою справу. На сьогоднішній день, я вам скажу, просто є один момент. Ми ж ніколи не розглядали, і ви не розглядали, навіть не допускали ні найменшої можливості того, що, наприклад, Захарченком чи Плотницьким можна вести перемовини. Тому що це Захарченко і Плотницький, це Гіві, це Моторола, це ті мавпи. Це мавпи, які не мають ні чести, не мають нічого, нічого святого. Ви згадайте, що вони робили з полоненими з ДАПу. І тим не менш, представники цих, як ви їх називаєте, вони іноді з'являються і на зустрічах тристоронньої контактної групи, щось вони там роблять. Тобто, можливо, це українська позиція недопрацьована, коли ми сприймаємо цих людей за столом переговорів. І як це пояснювати? Ви знаєте, на жаль, кум Путіна Медведчук якраз використовує оцих мавп для того, щоб для певного тиску на українську позицію. Вони придумують, розумієте, це, але це спрацьовувало на попервах. От коли це спрацьовувало, вони це досить широко використовували. На сьогоднішній день чітко зрозуміло, що перший момент, вони стали непотрібні Кремлю. І тепер доля їх, я вам скажу, що доля їх, ну як всіх найманців, вони закінчать от там, де закінчив Моторола. Це практично це стосується всіх більш-менш відомих еліти ДНР і ЛНР.
Це зараз очікує всіх. А хто це зробив? Це не так важливо. Давайте українська ДРГ. Пан Борислав, давайте про наслідки, якщо можна. От скажіть, будь ласка, є вже певна літична думка про те, що обговорюється мінська зустріч, нормандська, перепрошую, зустріч, і Росія спробує використати смерть бойовика для тиску на Україну або щоб виправдати невиконання мінських домовленостей на свою користь. І інше питання – це подальша ескалація з боку бойовиків на Донбасі, як підґрунтя, саме це вбивство. Як ви вважаєте розвиток подій? Дивіться, я не думаю, що смерть однієї мавпи буде впливати на перемовини великих держав. Вони можуть використовувати що завгодно. Давайте я вам нагадаю про те, скільки Росія брала на себе зобов'язання про припинення вогню. Хоч раз вона виконала, хоч один момент виконала, все рівно обстріли продовжуються. Ні на хвилину обстріли не припинялись. Це говорить про те, що Росія на сьогоднішній день абсолютно є на сьогоднішній день ізольована. Ізольована від всіх міжнародних моментів. У них поле для маневру звузилось до мінімуму. Вони вже не можуть маневрувати так, як вони могли робити, говорити про умовно якась громадянська війна, яка відбувається на території Донецька чи Луганська. На сьогоднішній день чітко вона загнана в певні моменти, і вона просто для мене це зрозуміло, вона зачищає зараз оцей інформаційний простір, який дасть юридичні свідчення проти Росії в Гаагі. А я думаю, що Гаага за Росією це найближчим часом вона все рівно буде засуджений режим Путіна міжнародним трибуналом. Ми вам дуже дякуємо за коментарі. Дуже дякуємо, що знайшли час. Дякуємо. Це був заступник голови фракції Народний фронт Юрій Береза.